Новий духовий оркестр з концертною програмою виступив «Просто небо» в перший день осені в центрі Ужгорода на площі Театральній. Гарно і креативно. Ну, в теперішній час це необхідні речі. Да. Військові зараз відіграють одну з перших роль в наш захист нашої країни, взагалі в будові нашої країни. Патріотизм, виховання молоді. Потрібні речі. У мене чоловік в армії, ми його підтримуємо, він постійно в АТО. Ми патріоти. Це чудова ідея. Прививати любов до армії, прививати любов до батьківщини, прививати захисників, залучати молодь. В такий спосіб звернути увагу дітей до певної події, до певного роду діяльності. Це дуже важливо. За рішенням командувача оперативного командування «Захід» напередодні проведення навчань, які проходитимуть в різних регіонах країни, оркестр відрядили і в Закарпаття. Мета заходу – популяризація проходження військової служби та збереження духовно-культурної спадщини народу. Потрібно любити і поважати свої Збройні Сили і свою країну. Всі ми пам'ятаємо наше перше кохання. Моя мрія як військового, щоб так кожен любив свою землю. І коли ми будемо любити свою землю так, як перше кохання, коли тобі байдуже, хто що говорить, ти любиш. Коли ти любиш, ти не переможний, ти нічого не почуєш. Ні кулі, ні саблі, ні вітру. Тому що ти любиш. Тільки в такий спосіб, прививаючи любов, ми можемо зберегти наші кордони, недоторканність і цілісність. Аби розповісти про можливості сучасної армії, особливості служби в різних видах військ та переваги служби за контрактом, розгорнули інформаційний намет та залучили фахівців. Запрошуємо всіх бажаючих на військову службу за контрактом. В першу чергу в 128-му військову гірсько-штурмову бригаду і 80-ту десантно-штурмову бригаду. Особливості нашої служби, звичайно, непрості, але є такі переваги – хороше, гідне фінансове забезпечення – сержантського складу від 13 тисяч гривень, офіцерського складу від 15, ну, особи рядового складу трошки менше від 10 тисяч гривень, повний соціальний пакет. Такі патріотичні акції за участі оркестру оперативного командування «Захід» пройдуть і в інших містах області.